Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Найщиріше вітання, друзі. Найближчі дві години проведемо разом. Я Сергій Притула, і сьогодні ми спілкуємося про наступне. Скасоване декларування і наслідки для українців, чинні мери великих міст, за яких знову проголосували на виборах, і Люцифер, який став Джеком. Чому українці змінюють ім'я? Це такий короткий анонс того, про що ми будемо спілкуватися. Зазвичай ми розглядаємо 4 теми за дві години, але сьогодні зробимо невеличкий виняток і першій темі присвятимо одну годину повністю. Це якраз та тема, яка зараз найгарячіша. В Україні скасували кримінальну відповідальність за недостовірну інформацію у декларації. Відповідне рішення ухвалив і оприлюднив Конституційний суд. Крім того, неконституційними були визнані низка інших положень закону про запобігання корупції. Зокрема, скасовано відповідальність посадовців за незаконне збагачення, вимогу щодо конфіскації незаконно набутого майна, обов'язок посадовців зазначити в деклараціях інформацію про членів сім'ї і їхні статки. Крім того, НАЗК, профільну агенцію, позбавили права моніторити спосіб життя публічних службовців та позбавили доступу до держреєстрів. Країна має знати своїх героїв, тому оголошуємо так, і ми такі не одні, що відповідне подання, на яке опирався Конституційний суд, зробили депутати з фракції ОПЗЖ та «За майбутнє». 044-237-0353 – номер телефону, за яким ви можете телефонувати у студію прямого ефіру, для того, щоб ми могли відчути ваші рефлексії на те, що відбулося, і взагалі зрозуміти, для вас важливим є те, що відбулося зараз, чи ні, і чи може рішення про скасування декларування змусити вас вийти на протест. Пишіть нам на Viber 067-839-3878. Але розпочнемо ми спілкування з вами, а саме з людиною з експертного середовища. Тобто в нас зараз на зв'язку експертка Центру протидії корупції пані Галина Чижик. Пані Галино, вітаю. Доброго дня. Пані Галино, а давайте зробимо наступним чином. У нас іноді відбуваються в країні якісь речі, якісь події, які настільки заплутано звучать, що є потреба на пальцях пояснити частині аудиторії, що ж насправді трапилося і що ж такого зробив Конституційний суд, чому зараз багато хто вириває волосся собі на голові. Можете так по-простому розказати, що відбулося? Ну, принаймні спробуємо. Конституційний суд своїм рішенням, ухваленим позавчора, воно стало публічним вчора, фактично зруйнував систему, яку ми будували після Революції Гідності, останні 6 років. Спочатку ми прийняли закон про запобігання корупції, запустили систему електронного декларування, яка зробила, власне, статки чиновників публічними, зробила можливими доступ громадян, журналістів до мільйонів декларацій чиновників і багато журналістських розслідувань призвели до того, що чимало чиновників втратили свої посади. Ми створили Національне антикорупційне бюро, яке, власне, почало кримінальні справи проти тих чиновників, які неправдиво декларували свої статки, і Нацагенція з питань запобігання корупції, яку ми спочатку створили, вона була дуже неефективна, і от, власне, в січні цього року цей орган вдалося перезапустити, і він почав ефективно працювати. Останнє, що нам вдалося, це ми створили антикорупційний суд для того, щоб карати тих чиновників, які наживалися на державному бюджеті, на наших грошах, на грошах платників податків. До речі, про покарання, пані Галина. Ну, наскільки я розумію, у нас же ж Конституційний суд – це найвища інстанція, і їхнє рішення не може там розглядатися в якійсь апеляції там, і тому подібне. А чи є взагалі якесь уявлення, хто може відмінити їхні рішення, якщо таке можливо, або ж яке можливе бути покарання для людей, котрі повертають антикорупційну боротьбу до якогось мінімуму там 7-річної давності? Дії суддів Конституційного суду, які голосували за це рішення, станом на зараз нам відомо, що це 11 суддів, які підтримали це рішення. Треба оцінювати в межах кримінальних проваджень за статтями державна зрада, намагання захопити державну владу і державний переворот. Тому що оцим от рішенням, от я робила таку довгу історію про те, що ми робили останні 6 років, створюючи антикорупційні інституції. Це було зобов'язання України перед Європейським Союзом, перед нашими західними партнерами. От і умова нашої підтримки заходом – це працююча антикорупційна інфраструктура. Конституційний суд цим рішенням фактично зруйнував цю систему. Він позбавив Нацагентство з питань запобігання корупції усіх повноважень контрольних за статками чиновників. І ключове – це визнав неконституційною кримінальну відповідальність за неправдиві декларації.
І тобто, ми вже бачимо, грубо кажучи, будь-який чиновник зараз, який є корупціонером, хабарником, може видихнути з полегшенням, тому що він може незаконно збагачуватись, він може не вказувати свої статки, він може уже навіть не переписувати на дружину щось там чи на дітей, а навіть може переписувати все одно, ніхто не має права це в цьому купатися і оприлюднювати. Тобто, немає механізмів тепер покарання за такі. Це дії. Зелене світло для корупції у найвищих ешелонах. Саме так. Ну що ж, пані Галино, спасибі вам величезне за включення. З нами була експертка Центру протидії корупції пані Галина Чижик. У нас є, нагадаю, номер студії прямого ефіру 044-237-0353. Телефонуйте для того, щоб висловити свою думку з приводу того, що відбувається. Ще разочок нагадаю, Viber 067-839-3878. Почали вже люди сюди писати. Можуть ще премії присвоїти корупціонерам, щоб стимул був далі воровати, пише нам Олександр. Зеленський повинен розпустити всі суди в Україні і потім провести люстрацію. Судді вже не українці, а окрема каста. Що далі? Томос, безвіз, я так розумію, на Волосині, пише нам Максим. Я вже виходжу на протест і готовий гнати падлюк в шию, пише нам анонім. Є дзвінок у студію, вітаю вас. Вітаю, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Михайло, Запоріжжя. Тут тільки що спеціаліст по корупції говорила про створені антикорупційні органи. Так от вона згадувала про антикорупційний суд. Так потрібно згадати, що зовсім недавно антикорупційний суд закрив справу кримінальну проти бувшого міністра Мельяна. А у нього працював під його керівництвом Славомір Новак, «Укравтодор», проти якого в Польщі відкриті кримінальні справи за співробітництво ним з трьома іноземними фірмами злочини на території України. Гаразд. А щодо останнього рішення Конституційного суду, у вас є якісь рефлексії? Так, я абсолютно підтримую рішення Конституційного суду України, тому що він тим самим своїм рішенням підкреслив, що в Україні антикорупційні органи створені фіктивні. Тобто це просто декорації. Вони не працюють. Вони створені тільки для того, щоб прикривати корупцію тих злочинців, які знаходяться при владі. Тобто рішення Конституційного суду про те, щоб припинити антикорупційні якісь заходи і діяльність антикорупційних органів, ви вважаєте правильним кроком, щоб мотивувати подальшу якусь історію появи нових антикорупційних структур. Ми зараз з вами ненадовго розлучимося. Будь ласка, телефонуйте в студію, тому що вкрай важливо розуміти, як люди сприймають в країні те, що відбувається. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. І на радіо НВ ми спілкуємося про останні події в Україні, зокрема про останнє рішення Конституційного суду. Люди пишуть на Viber, телефонують в студію, номер студії 044-237-0353, Viber 067-839-3878. Ну клас, люди висловились за довічне для корупціонерів, а влада підклала таку свиню. Тролять наші слухачі зараз президента, який запропонував 5 питань на місцевих виборах обговорити, і там же якраз було питання, чи підтримуєте ви довічне ув'язнення для корупціонерів в особливо великих розмірах. І ось на тлі такого опитування, такого запитання, ми маємо такі рішення Конституційного суду. В цілому, до речі, як цікавить реакція, як ж наші депутати сприйняли те, що відбулося, в цілому депутатський корпус сприйняв останнє рішення Конституційного суду негативно, зазначила в коментарі радіо НВ народна депутатка «Слуги народу» та представник Верховної Ради в КСУ Ольга Совгиря. Вона наголосила, що під час розгляду справи судді допустили значну кількість процесуальних порушень, серед яких і конфлікт інтересів, адже судді розглядали конституційність тієї статті Кримінального кодексу, за якою щодо них ведеться кримінальне провадження. Крім того, було змінено форму провадження з усної на письмову. Совгиря додала, що не знайшла таких випадків, щоб Конституційний суд міняв форму провадження.
замість того, щоб заслухати учасників провадження, а це були генеральний прокурор, голова Верховного суду, директор НАБУ, керівник ДБР, міністр юстиції, керівник НАЗК, Конституційний суд вирішив обмежитися при прийнятті цього рішення тільки наявними в матеріалах справи документами. І ми не знаємо, коли Конституційний суд постановляв це рішення, у нього були висновки оцих зазначених осіб, які були залучені до розгляду справи, чи ні. Тобто, власне, чим керувався, на що спирався Конституційний суд, коли виносив це рішення? У нас є багато запитань. Так, запитань доволі багато, і ми запитуємося у вас, які у вас враження це все викликає, і чи може рішення про скасування і декларування змусити вас вийти на протест. Вітаю вас. Доброго вечора. Молодежь. Я очень рада, что завтра в Киеве в 9 часов возле Конституционного суда будет митинг. Выходите, отстаньте свои права, гоните этих вовков в клетку, чтобы они оттуда никогда в жизни не вышли. Это просто собралась целая стая вовчачья, что в административном, что в Конституционном суде. Поэтому нужно немедленно это все прекратить. Я молодежь призываю, я уже пенсионер давно, і призиваю молодіж, тому щоб вони відстоювали свої права і гнали цю шайку. Дякую вам за дзвінок. Вас почуто. Доброго вечора. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Так. Доброго дня. Доброго дня. Ну, вовчача стая, як на мене, вже давно зібралася, і не тільки там, а по цілій наших гілках влади. Особисто моя думка. Ну, тут, як на мене, вже слів нема, треба тільки давним-давно виходити, боротися. А ви, я скажу, будь ласка, а ви до нас звідкіля телефонуєте? Я зі Львова. Ви зі Львова. Де ви збираєтесь виходити у Львові на протест? Я не договорив, ви мене, на жаль, перебили, але ну, у Львові, якщо буде можливість під пам'ятник Шевченка, з задоволенням би вийшов і ще би багато друзів підтягнув туди. Зрозуміло. Дякую вам за дзвінок. У нас зараз ще один дзвіночок ми приймемо, і після того поспілкуємося ще з одним експертом. Добрий вечір. Добрий вечір, Ганна, Київщина. Я вітаю тих людей, котрі завтра прийдуть. Люди добрі, розумієте? Це наш шанс вижити. Справа в тому, що нам не стільки страшний ворог зовнішній, скільки ворог внутрішній. І з цим ворогом треба боротися і треба, ну, більше, чим можна, як можна більше спілкуватися з людьми, котрі живуть там. Бо ці люди мають дуже тяжку спадщину. Прочитайте твори Олекса Лісаренка, і ви тоді знаєте, при такій мові знаєте, що є Донбас. Дякую, дякую вам за дзвінок. Спасибі. І зараз у нас на зв'язку директор Інституту світової політики пан Євген Магда. Добрий вечір, вітаю вас. Добрий вечір. Пане Євген, ми тут отримуємо цікаві листи і сигнали, зокрема, ось лист посла України при ЄС Миколи Точицького до віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції пані Ольги Стефанишиної, текст якого говорить про те, що в ЄС стурбовані останнім рішенням Конституційного суду щодо діяльності антикризових органів, і це може стати підставою для тимчасового призупинення безвізу. Ну, в тексті листа вказано, що як поки що неофіційно зазначають наші контакти. Але наскільки ось ця неофіційна риторика може перетворитися на реальну? Ну, ми ж розуміємо, що якщо з моменту ухвалення цього рішення минуло тільки 48 годин, то офіційного рішення з боку Європейського Союзу бути просто не могло. Ну, просто з огляду на механіку їх ухвалення. Це просто нереально. Ну, і давайте тут не будемо себе обманювати і не будемо говорити, що раз це неофіційні контакти, то все, що може бути. Якщо вже про це говорять неофіційно, то це краще, щоб про це говорили неофіційно. Бо коли вже буде ухвалено офіційне рішення, то це буде серйозна проблема. Я поясню, чому. У нас, здається, просто забули про те, наскільки складним був процес ухвалення безвізу, що Україна виконала великий обсяг зобов'язань для підписання угоди про асоціацію і, власне,
отримання безвізу, і якщо гіпотетично тимчасово його буде призупинено, то нам доведеться пройти серйозне, ну я дозволю собі такий викладацький вислів, переекзаменування для того, щоб знову отримати безвіз. Тому простіше все-таки... Не доводити до гріха. Так, як наголошує пан Точицький, до 8 грудня, до засідання Ради Асоціації України ЄС, щось зробити з цим. А це, насправді, буде непросто. Пане Євгене, я перепрошую, нас новини за кілька хвилин. Ми зараз маємо з вами трішечки розпрощатися, але з вашого дозволу я би хотів продовжити спілкування за хвилин 7-8. Чи буде у вас така нагода? Добре, домовились. Так. Щиро дякую. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. Думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. Так, це Радіо НВ. З вами Сергій Притула. Ми спілкуємося зараз з вами про останнє рішення Конституційного суду. З нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євген, продовжимо спілкування з вами. Вітаю ще раз. Так, і от, власне, ми зараз з вами говорили про реакцію Євросоюзу, яка поки що неофіційна, але обов'язково буде якось сформульована, мабуть, на офіційному рівні. І тут же ж одразу я мушу процитувати пані Стефанишину, це наша віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Без візу з ЄС бути, є сили всередині країни, які зацікавлені в тому, щоб зупинити європейську та євроатлантичну інтеграцію України і водночас позбавити українців без візу. Запевняю, їм це не вдасться, пише Стефанишина. І тут я не можу не пригадати, що Євросоюз уже нам так трошки пальчиком помахав буквально місяць-півтора тому після непрозорої історії з призначенням комісії, яка має обирати голову САП. Чи не здається вам, що тут пані Стефанишина трошки натякає і на ту політичну силу, яка зараз при владі, а не тільки на тих депутатів від ОПЗЖ та за Майбах, перепрошую, за майбутнє, які робили подання у Конституційний суд? Я не думаю, що пані Стефанішина натякає на політичну силу, яка має достатній кадровий потенціал для того, щоб її звільнити з посади. Просто її коментар мені нагадує радянський віршик. Я знаю, город будет, я знаю, саду цвіст, поки такі люди в стране совєтській. Виникає питання, а які люди? Тобто, ну, без візу бути. У мене поки що інше враження. Не таке, як у пані Стефанішини. У мене є враження, що тандем Коломойського і Медведчука або групи «За майбутнє» і фракція ОПЗЖ, у яких достатньо, тобто у них завжди є 45 голосів для того, щоб вносити нові і нові подання, він має певний набір алгоритмів, які можна вносити питання на розгляд Конституційного суду і в такий спосіб розхитувати ситуацію. Я далекий від думки, що судді Конституційного суду у нас фахові самогубці, і вони вирішили себе в такий спосіб повністю дискредитувати і все. Знаєте, але ж тут є ще один момент, що обіцянки, які звучать з Банкової, що ми змінимо Конституційний суд, або ініціатива там фракції «Голос» Конституційного суду відставку, а в який спосіб? Немає механізму дострокового відкликання судді Конституційного суду, доки у них не завершилось термін їх повноважень, крім того, що суддя сам подасть у відставку. Тому поки що оптимізм це добре, але він поки що безпідставний. Я вас почув, зрозумів. Дякую вам за включення. Це був директор Інституту світової політики пан Євген Магда з дещо песимістичними прогнозами на розвиток подій. Ви телефонуєте до нас за номером 044-237-0353 для того, щоб поспілкуватися і дати свою відповідь на запитання, чи може останнє рішення Конституційного суду змусити вас вийти на протест. Люди нам пишуть також на Viber 067-839-3878. Питаються люди, чи можливо ініціювати жорсткі санкції від Євросоюзу проти суддів Конституційного суду, що прийняли таке рішення. Самому цікаво. Пишуть люди, що це показує, який наш президент слабкий і його партія. Пишуть нам люди, що треба виходити, нехай бояться судді, їм є що втрачати, починаючи з маєтків, статків і так далі, завершуючи їх свободою. Слухаємо вас в ефірі. Доброго дня, Сергій. Вітаю. Мене звати. Сьогодні в передачі на НВ «Подвійні стандарти»
Там, значить, така інформація сплила, що голова Конституційного суду у Криму купив майно у 18-му році. Це вже після Революції Гідності. І не задекларував його. І це вони наголосили. Ви чули це чи ні? Читав сьогодні у інтернеті. Ну так, якщо це підтвердиться, то це просто не, ну, це абсурд якийсь. Голова Конституційного суду в Криму купив, а ми караємо тих, хто там в Крим заїхав, закриваємо їм візу в Україну. Гнати поганою мітлою цього голову, якщо це дійсно підтвердиться. Ну, от щойно у нас був в ефірі пан Євген Магда, який сказав, що наразі просто немає такого механізму, як гнати, за виключенням того, що людина сама напише заяву і піде у відставку, що мало ймовірно. Але щоб прискорити цей процес, от дійсно, ми зараз поки що з периферії, я з Коломиї дзвоню, поспостерігаємо за цим. Якщо він не піде у відставку, ми на підмогу під'їдемо, і з Львова під'їдемо, і з Коломиї під'їдемо, так що хай думає. Дякую вам за дзвінок. Ваша думка і позиція почута. Вітаю вас. Здравствуйте, Сергій Київ. Дуже приємно. Ну, я думаю, що це результат того, що у нас на вибори ходить дуже мало народу, тому що зробили це вони якраз одразу після виборів. Тобто людям не цікаво, куди двигається їх государство, і, відповідно, це от отримуємо. Тобто всі євроінтеграційні якісь дії, які ми зробили за попередні роки, їх перечеркивают, ну, за два дня. То, що у нас без віз заберуть, это, там, мені кажется, це практично 98%. Вот. Хоча по логіці Євросоюзу вони ж повинні лучше лишити цих граждан, наложити на них санкції, цих конституційних судей, обложити їх санкціями повинні, а не народ України наказувати. Не наказують, я думаю, якраз народ України, за що він так не ходить на вибори і так глупо голосує. Голосує за сватов, за русскую попсу на радіо, а не за то, щоб страна і, ну, государство работало на людей, на народ. Скажіть, будь ласка, для вас особисто те, що зараз відбулося, рішення Конституційного суду, чи є це підставою для того, щоб долучитися до протестів? Скорее, да. Просто, понимаете, если эти протесты ограничатся тремя палатками и двумя кричащими, то я к таким протестам присоединяться не буду. Если это будет что-то типа революции достоинства, то я только за. Но, к сожалению... Дякую. За останні 10 років Конституційний суд приймав різні рішення, що тільки варте розширення повноважень Януковича, чи були рішення, які захищають права пересічних громадян? Питаєтеся ви, пишучи нам на Viber. Гнати всі суди України в шию всі. Завтра на 9 Жилянська, так, Казарін і Мансерський закликають. Так, було таке в ефірі. Давайте озирнемося на всі наші втрачені можливості. Вони втрачені саме через беззаконня судів, кажуть нам люди. Міністр юстиції України Денис Малюська розповів радіо НВ, що у міністерстві планують поновити роботу системи декларування, але врахують зауваження суддів. Зокрема, у своєму рішенні Конституційний суд зазначив, що вплив на ЗК на суддів є неконституційним, бо це є різні гілки влади, судова і виконавча. Саме це планують і змінити. Відповідно, вирішенням проблеми буде створення окремого органу, схожого на НАЗК, аналогічного з повноваженням, але всередині судової гілки влади, забезпечивши його незалежність. Таким чином, ми повернемо систему в приблизно той самий стан, який був до рішення Конституційного суду з врахуванням зауважень Конституційного суду. Це потребуватиме прийняття закону парламентом, що нас, скоріш за все, очікує, що ми будемо просити парламент зробити. Скільки це займе, правда, часу, пан міністр не уточнив, але ми собі запам'ятали і подивимося, як же ж наш парламент справиться із поставленою задачею. Ви телефонуєте до нас і висловлюєте свої думки, слухаємо вас уважно. Вітаю. Алло, да, добрий день, мене звати Віктор. Я, мені кажется, от Євгеній Магда виразив сумнення, да, його пессимистический тон связан с тем, что судью Конституционного суда невозможно отправить в отставку. Однако он же отметил, что субъектами подання всегда есть группа, или, по-моему, вы, Сергей, да, ОПЗЖ и Замайбутни, которые могут инициировать конституционное рассмотрение. Возможно, стоит воспользоваться механизмом. Президенту самое время воспользоваться и парламенту механизмом відклику депутата для того, чтобы по возможности уменьшить эти две группы влияния и увеличить количество более патриотически настроенных депутатов в Раде. Это было бы замечательным прецедентом. Отзыв депутата от Коломойского. Важко собі уявляю, як це може відбутися, але думка ваша почута, спасибі. До речі,
До речі, у нас є ще представник президента України в Конституційному суді, народний депутат Федір Веніславський, який заявив, що судді порушили регламент, і він сказав, що одній із суддів, Ірині Завгородній, пред'явили звинувачення у незаконному збагаченні. Відтак має місце конфлікт інтересів. От на тлі цього всього ми з вами спілкуємось і продовжимо спілкування після невеликої паузи. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. І ми в прямому ефірі обговорюємо рішення Конституційного суду, реакцію суспільства на нього. Доброго дня. Мітинг під Конституційним судом – це, звичайно, важливо, але це реактивна позиція. Якби це абсурдно звучало, голову КС притягти за недекларування кримської власності не можна. Далі довго пояснення чому. Натомість дієвим виходом були б зміни в Кримінально-процесуальний кодекс в частині розширення повноважень Великої палати Верховного суду і віднесення до її компетенції питань стосовно закриття цих справ. Результатом може стати судова практика, яка нівелює рішення Конституційного суду, пише нам адвокат Олег Волошинович. Є така думка, але дивіться, тут насправді проблеми у нас ще не закінчилися, ми вже багато їх обговорюємо у цій годині. Згідно з рішенням Конституційного суду, НАЗК закрило реєстр е-декларацій. Також сьогодні стало відомо, що агенція вже не має доступу до держреєстрів, необхідних для спецперевірки декларацій кандидатів на керівні посади до органів влади. Це зриває запуск роботи обраних на місцевих виборах обласних, районних, міських, сільських та селищних рад. Давайте проговоримо ще про це. У нас на зв'язку заступник генерального директора Комітету виборців України пані Наталія Линник. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Наталю, от я зараз довгий текст такий прочитав про те, що НАЗК вже не має доступу до реєстру декларацій, до держреєстрів. Що відбувається, яким саме управлінським колапсом може закінчитися ця історія? Ну, воно може закінчитись комплексним колапсом, ця історія, адже система НАБУ, САП, Вищий антикорупційний суд і НАЗК мала повністю тримати під контролем всю еліту України і таким чином бути таким виховним інструментом для того, щоб наша еліта ставала чеснішою, прозорішою і все ж таки діяла в інтересах виборців. Проте навіть зараз просто на шляху до місцевих виборів було дуже багато перепон, і зокрема це і пандемія COVID-19, і такі плани, очевидно, Офісу Президента, щоб чи перенести ці вибори, чи якби прийняти ще якісь рішення. Все ж таки ці місцеві вибори відбулися без суттєвих порушень. Так, звичайно, зараз ще триває підрахунок голосів, і ми не можемо говорити повністю оцінити всю кампанію, проте кампанію агітаційну і день виборів ми можемо оцінити як такі, що в цілому відповідає демократичним нормам і стандартам, ну, загалом, але є громади, в яких є проблемні ситуації. Проте зараз ще така одна з'явилася перепона, як ви зазначили, це вступ в свої повноваження безпосередньо обраних рад. І це, звичайно, що непокоїть Комітет виборців України і створює прецедент, якого ще не було в українській історії, коли новообрані легітимно ради не можуть вступити в свої повноваження через такі от процедурні моменти. Ну, тобто, в нас є закон про запобігання корупції, і згідно нього спецперевірку мають проводити для голів, заступників голів обласних районних рад, та зрештою голів постійних бюджетних комісій облрад та Київрад, керуючих справами міських виконкомів. Як люди можуть за цих обставин, які зараз відбулись, приступити до виконання своїх повноважень? І якщо вони приступлять... Зараз вони ще не можуть приступити до повноважень, ще не були оголошені результати, і справа в тім, що не було ще. Тому не завершені ще судові розгляди і позови, і так надалі. Це ми побачимо десь орієнтовно 6-го, 7-го числа, чому 7-го, тому що там ще на виконання судових рішень дається один день. Тому сподіваюся, що зараз буде ситуація в якийсь спосіб вирішена, в який вона спосіб може бути вирішена. Очевидно, президент вже скликав РНБО, можливо, вони, все ж таки, президент ініціює зміни до безпосередньо пакету антикорупційних законів і, можливо, таким чином переграє це рішення Конституційного суду, яке звело на нівець буквально голосування
наших виборців, хоч явка виборців була невисокою цього разу, проте все одно не можна втратити її голоси. Дякую вам. З нами на зв'язку була заступник генерального директора Комітету виборців України пані Наталія Линник. До речі, щодо президента, дійсно, за інформацією з джерел BBC Україна, засідання РНБО мало бути сьогодні скликане о 17:00, можливо, так воно і є. Так, Зеленський вказує на неприпустимість демонтажу функції НАЗК. Ось буквально кілька хвилин тому з'явилася ця новина на Інтерфакс Україна. Так, президент України заявляє про неприпустимість демонтажу функції Національного агентства з протидії корупції у світлі ухваленого Конституційним судом рішення щодо діяльності антикорупційних органів. Демонтаж контрольованих функцій Національного антикорупційного агентства з питань протидії корупції та кримінальної відповідальності за свідоме порушення в умовах законодавства під час декларування ніколи не буде прийнятий нашим суспільством, а також нашими партнерами в Євросоюзі, і ми з вами вже отримуємо чіткі сигнали, сказав Зеленський на засіданні Ради національної безпеки і оборони кілька хвилин тому. Ну окей, ну позиція президента є. А що ж буде робитися з рішенням Конституційного суду і як на нього буде реагувати далі суспільство? Ви до нас телефонуєте у студію, і ми вас слухаємо уважно. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, ви особисто готові якось реагувати на це рішення Конституційного суду, чи це примусить вас вийти на протест? Ну, на протести я можу і можу вийти, але смисла я не бачу от таким образом боротися з рішенням Конституційного суду. Діло в тому, що зараз ми дійшли до того, що практично... Алло. Алло. Так-так, ви в ефірі. Ми практично не можемо обратитися в суд, тому що судді рішають все за взятки, за гроші, благодаря цьому вони і обогатились, як говориться. Тому, особливо простому чоловіку, взагалі немає смисла обращатися в суд. Вот суд решает в пользу того, кто даст больше взятку. Вот поэтому все у нас, демократия практически сейчас упирается в суд. Добре, зрозуміли вас, почули. Чи є ще якісь думки? Доброго вам вечора. Ви в ефірі, вітаю. Ви вже дуже довго в ефірі, не мовчіть. Мабуть, на цьому наше з вами спілкування закінчилося, але є ще дзвінок. Здравствуйте. Вітаю. Олександр Харків. Да, можна говорити? Так, звичайно, треба. Скажіть, скільки ми будемо ще унижатися і присмикатися перед нашим колективним западним партнером? Колективний западний партнер, це кого ви маєте на увазі? Всіх. Вот тех, кто нам пальчиком грозит, угрожает без виз забрать, тех, кто нам угрожает не дать очередной отвратительный, мизерный эту подачку от МВФ. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, землю. Добре, скажіть, будь ласка, за умов, ви дивилися проект бюджету на наступний рік? Там дірка в 300 мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, як нам без фінансової допомоги від західних партнерів її закрити? Хочете, я вам скажу как. Слухаю уважно. Не тратить 70% расходной части бюджета на отдачу долгов государства и на содержание силовых структур армии. На содержание... Реструктуризировать долги, не отдавать им сейчас ничего. Опустить эти деньги на спасение страны. Угу. А не ждать подачек и присмыкаться за этот вонючий, отвратный безвиз. Пусть они себе заткнут его куда-то в одно место, этот безвиз. Ми почули вашу думку. Я, в принципі, вас розумію. Воно, знаєте, коли не можеш помилуватися золотою Прагою чи випити горнятко кави десь на тлі пам'ятника українському козакові у Туркішанс-парку Відня, то воно, звичайно, і такі рефлексії. Ми почуємося в наступній годині з вами уже з новою темою. Дякую і нагадую, що завтра о 9 ранку під Конституційним судом збираються хороші люди. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Притулою на радіо НВ.
У нас нова година і нова тема на початку цієї години. Отже, у 17 обласних центрах чинні мери отримують більшість голосів виборців за даними екзит-полів. Водночас, за даними соцопитувань, в 9 з них міські голови здобули перемогу вже в першому турі. І, власне, доволі така розповсюджена тема того, що на місцях люди проголосували за діючу владу. І, власне, ми вас хочемо сьогодні запитатися, і виставили це вже опитуванням у нас на сайті radio.nv.ua. Також зараз озвучу номери телефонів, за якими можна буде долучитися до опитування. Ми запитуємо у вас, чому ви підтримали у своїх містах чинну владу? Якщо ви підтримали, щоб не було гірше, набирайте 044-369-3101. Ви підтримали чинну владу, тому що відсутня альтернатива 044-369-3102. Або ж задовільняє робота чинної влади 044-369-3103. Те ж саме опитування є на радіо НВ. Трошки пізніше ми озвучимо вам його результати, проміжні, потім кінцеві. Зараз до нас долучається до нашої розмови експерт з політики і місцевого самоврядування пан Олександр Солонтай. Вітаю вас в ефірі. Вітаю вас, доброго дня, доброго вечора. Доброго вечора. Пан Олександр, ходять різні там думки з приводу того, чому ось, мабуть, вперше в історії України на місцевих виборах так синхронно вся країна проголосувала за місцеві влади. Наслідок чого це є? Згуртування громади навколо свого лідера на тлі боротьби з пандемією? Чи, можливо, слабка центральна влада заставила людей більше уваги звернути на своїх місцевих лідерів? Чому ось така одностайність по всій країні? Я правильно розумію, ви маєте на увазі одностайність, що люди надали перевагу, хай буде старому, хай буде, можливо, десь корупційному, десь, можливо, тому, чим не дуже були задоволені ще кілька років, але переважно керівництву місцевих громад тому, що вже було при керівництві. В більшій мірі саме їх так обрали. Саме так. Ну, от я чинно наводив приклад, в 17 обласних центрах чинні мери отримали більшість голосів виборців. Так. Я в різних відсотках ми бачимо, да? Тобто це може там Київ бути 50% з хвостиком, а може бути Івано-Франківськ чи Чернігів понад 80%. Але так загалом тенденцію, я повністю з вами згоден, що ви тенденцію чітко зловили. Люди вирішили перевірене, те, з чим вони вже працювали, хай буде з тим, до чого в них повно претензій, але те, що вони для себе прогнозують поведінку, обирати саме це. От саме так люди вирішили. Причини, по-перше, вирішили не міняти шило на мило, вражені тим, що сталося у 2019 році. Тобто багато людей остерігається тими змінами, які відбулись на всеукраїнському рівні, і вже ставить під сумнів тезу, що гірше не буде. Багато людей каже, ми не маємо тепер впевненості, що коли ми скидуємо те, чим ми незадоволені, що потім гірше не буде. Друга теза – це те, що на місцевих виборах традиційно люди обирають більше тих, з ким знайомі, тобто на місцевих виборах більше обирають тих, кого особисто знають, а, звичайно, діючі голови доклали великих зусиль і врахували, зробили всі висновки 2019 року, адже, повірте, всі місцеві політики, усі люди, які працювали на місцях, теж були вражені 2019 роком, коли зеленою хвилею змило все, позмінили парламент на понад 50%, і вони всі дуже сильно готувалися до виборів. Це друга причина. З приводу причини, про яку ви, консолідація навколо коронавіруса, консолідація навколо протистояння епідемії і так далі, це, скоріше, варто сказати, що голови вправно використали настрої населення і осідлали цю хвилю, ніж те, що це причина. І була би якась інша хвиля, була би якась інша ситуація, вони осідлали би іншу хвилю. Тут головне, що вони зробили висновки з 19-го року, а виборці також багато зробили висновки і були не схильні змінювати, власне, попередні керівники. Пане Олександр, чи можете ви, обґрунтувати тими ж самими тезами те, що містечкові такі маленькі місцеві партії дуже багато разів повзували провідні українські партії, парламентські партії на місцевих виборах? Це все наслідок просто безглуздої і неправильної партизації. Якби не було в нас запроваджено монополію, що кандидатів висувають тільки партії, то і не було б цих місцевих партій. Люди би балотувалися просто особисто від прізвищ, від імен, та були б місцеві ради, які складаються з місцевих лідерів. А в нас Верховна Рада штучно зробила необхідність обиратися в місцеву раду від партії. В результаті в нас натворили штучні партії, зробили їх місцеві голови. А те, чому їх підтримали ці партії, тому що ці ж голови попросили. У більшості випадків ці партії
партії мерів не набирають стільки відсотків, скільки самі ж мери. Але багато виборців прислухалося до прохань мерів або до прохань лідерів, які йшли на посаду мерів, що обирайте мене, оберіть, будь ласка, і мою команду, бо завтра мені в місцевій раді потрібно з кимось працювати. Тому кожен мер, він підтягнув відповідно свою партію. Десь в більшій мірі, десь в меншій мірі, але ці партії мерів, партії лідерів, партії кандидатів на посаду мерів, які там не мери, але кандидати на посаду мери, кожен із них став паровозом, таким локомотивом, який потягнув за собою список. Дякую вам. Це був експерт з політики і місцевого самоврядування Олександр Солонтай. Ми у вас запитуємо, чому ви підтримали чинну владу у своїх містах? Чи щоб не було гірше, чи просто у вас була відсутня якась альтернатива, чи вас задовільняє робота чинної влади? 044-237-0353, номер телефону студії прямого ефіру, або ж ви можете нам писати на Viber 067-839-3878. Ми обов'язково поспілкуємося з вами після невеликої паузи, і тоді ж я розкажу вам про проміжні підсумки нашого опитування, яке ми проводимо на radio.nv.ua та в телефонному режимі. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. Думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. Так, друзі, ми говоримо про велику перемогу мерів у багатьох великих містах України. А зокрема, ми вже сказали, що в 17 обласних центрах чинні мери отримали більшість голосів виборців. 9 з них здобули перемогу вже в першому турі. А найбільше голосів набрали мери Івано-Франківська та Чернігова. Близько 85%, ну, принаймні так, за опитування, за екзит-полами зараз є. В Хмельницькому чинний мер Олександр Семчишин набрав близько 80%. Мер Тернополя Сергій Надал 72, здається, відсотки. Вінниця також, Запоріжжя, Харків, Житомир, Маріуполь. Одним словом, ось такі результати, і ми вас запитуємо, чому ви підтримали чинну владу на цих місцевих виборах? В нас дає опитування, люди відповідають на такі варіанти. Щоб не було гірше, відсутність альтернативи, або ж задовільняє робота чинної влади. Це на сайті радіо nv.ua можете відповідати, або ж за номерами 044-369-3101, якщо ви голосували, щоб не було гірше, 044-369-3102, тому що відсутня альтернатива, 044-369-3103, тому що вас задовільняє робота чинної влади. Ви до нас телефонуєте за номером 044-237-0353. Вітаємо вас в ефірі. Алло? Так? Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Це Володимир, місто Канів. Я не ходив голосувати, бо нинішнє законодавство, воно це, робить так, що представницьке... Давайте зробимо таким чином. Ви трішки зберіться, сформулюйте свою думку і відповідь, і набирайте, будь ласка. Дякую вам. 067-839-3878 є у нас ще й вайбер, на який можна писати, і ви нам пишете про те, що перемога чинних – це результат низької явки плюс адмінресурс, так вважає пан Андрій. А що вважаєте ви? Телефонуєте 044-237-0353. Вітаю в ефірі. Добрий вечір, це Олег, місто Київ. Голосував я за чинного мера Віталія Кличка з комплексної причини. Одна з головних, напевно, не дати зеленій владі прискорити руйнацію України. Тобто я не можу сказати, що я задоволений і немає альтернативи, але в тій ситуації ми знову опинилися, знаєте, як ми багато разів голосуємо не за, а вопреки. Да? Тому в цій ситуації, власне кажучи, моя особиста позиція була не пропустити жодним чином нікого з зеленої влади до міста Києва. Тобто серед тих варіантів, які ми запропонували в опитуванні, ви обрали, щоб не було гірше? Ну, можна сказати, що так. Гаразд, дякую вам за дзвінок, чекаємо ваших ще реакцій та роздумів. Чому ж ви голосували за чинну владу? Алло? Сергій, добрий день, Олександр, Київ. Вітаю. Ну, я голосував за вас, але в мене є сусідка, я її питав напередодні, за кого вона збирається. Вона каже, за Кличка. Я кажу, а чого? А я інших не знаю. Ну, тобто, бачите, до старшого покоління, мабуть, якось інші. Я їй розповів там про інших кандидатів, але якось до старшого покоління, чи то через телевізор не дуже пускали інших кандидатів. Тому
мені складно сказати. А деякі мої знайомі, так само як попередньо додзвонювач, боялися, що прийдуть і там, ну, умовно зелені проросійські, тому теж підтримали чинного мера. Зрозуміло, дякую вам за дзвінок. До речі, голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко не вважає результати мерів розчаруванням у партії влади і великим програшем. Про це він розповів в ефірі радіо НВ, водночас наголосив на виграші «Слуги народу» за кількістю мандатів до обласних та районних рад. Корнієнко переконує, що багато зусиль прикладено для розбудови команди на місцях. Щодо мерів, в принципі, «Слуга народу» змагалась із ними особисто, і з результатами реформи децентралізації, яку ми, зокрема, і завершили. У нас все одно перше місце по країні, все одно широко буде представлена «Слуга народу» і буде свою програму на місцях реалізовувати. Ну, треба ще не порівнювати національні вибори і місцеві, вони зовсім різні по увазі до них різних верств виборців. Так, по увазі, дійсно, їх порівнювати не можна. Місцеві вибори показали антирекорд за явкою. Чи ходили ви голосувати і чи проголосували ви за теперішню владу? Доброго вам дня. Добрий вечір. Так, ви в ефірі. Ігор, город Київ. Знаєте, Сергій, я не хотів голосувати, хоча от ви лично не симпатизуєте дуже, але я розумів, що при всіх тих кандидатах, які є, при тих рейтингах, які були, Кличко спокойно себя чувствовал, и, честно говоря, я не голосовал, потому что это было бы вопреки. Вот. Меня не устраивает, к сожалению, ни один кандидат, ну а я говорю, вы... Вибачте, я правильно вас розумію? Ви не ходите голосувати, якщо не бачите причину «за»? Да. Зрозуміло. Да. Дякую за дзвінок. Прийнято, почуто. Ще приймаємо дзвінки ваші. Доброго вам вечора. Добрий вечір. А були на виборах? Що? Я кажу, були на виборах? Ні, не були. Не були? Причина, ні. Причина дзвінка? Ну, причина в тому, що немає сенсу туди ходити, там вже давно все призначено, це лише формально. Дякую вам за ваш дзвінок. На жаль, ми не видаємо у ефірі настільки песимістичних думок. Ми навпаки кажемо людям про те, що єдина правильна річ, яку варто робити в своєму житті, це ходити на вибори, тому що від вашого голосу дійсно багато чого залежить. Особливо в умовах низької явки, коли кожен голос був на вагу золота. Продовжимо з вами розмову ще на одну дуже цікаву тему, але уже після невеликої паузи будемо говорити про ваші імена, дорогі наші слухачі, і все-таки я ще там озвучу результати нашого опитування. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Попередні 30 хвилин ефіру ми обговорювали з вами, чому ви підтримували чинну владу на місцях, не змінювали місцеві еліти, і ви відповідали на це опитування, на запитання, були ви інші варіанти. Щоб не було гірше, відсутність альтернативи задовільняла робота чинної влади. І згідно вашого голосування розподілилися голоси приблизно порівну. Плюс-мінус 30 з копійками відсотків набрав кожен варіант, з якого ми робимо з цього опитування робимо певні висновки, не надто, вони, чесно кажучи, втішні для всіх учасників процесу. Тобто робота чинної влади задовільняла 35% людей, які долучились до опитування. Це означає, що 65% голосували за них не тому, що їм подобається робота місцевих еліт, місцевих влад, а тому, що вбачали відсутність альтернативи і, в принципі, переживали, щоб не було гірше. На цьому ми, хоча ні, я ще продиктую одне зауваження, яке прийшло на Viber, не зауваження, така думка в голос. Голосували за старих мерів, новий мер, новий дерибан, а страдають люди. Віри нет новим, нет віри старим, а новим тим більше. Тобто такий песимізм пролетів, але давайте зараз перейдемо від таких песимістичних ноток до чогось жвавішого, цікавішого і, можливо, навіть веселішого. Отже, в Україні з початку року змінили ім'я 8743 рази. Тобто ми з вами, в принципі, звикли, що дуже багато людей під вибори прізвища міняють і потім з'являються у виборчих списках в вигляді клонів. А тут виявляється 8743 рази, і це ще рік не закінчився, люди міняли ім'я. І це ще, до речі, дуже мало. В 2016 році в Україні був справжній бум на заміну імені. 22 365 разів було змінено ім'я 4 роки тому.
І, власне, ми у вас сьогодні будемо запитувати, чи хотіли б ви змінити своє ім'я, чи воно вас задовільняє, і як ви обираєте ім'я дитині. От на яке питання захочете відповісти, на таке відповідайте за номером 044-237-0353, або ж пишіть на Viber 067-839-3878. А я поки що долучаю до спілкування наукового керівника Інституту когнітивного моделювання, радника міністра охорони здоров'я, психотерапевта Спартака Суботу. Пане Спартак, вітаю вас. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, а що має змусити людину захотіти змінити ім'я з вашої практики, найпоширеніші причини? На самом деле, я не так часто сталкивался с этим явлением, даже скажу, крайне редко, но, как правило, либо некие судебные разбирательства в прошлом, которые не позволяют человеку нормально устроиться на работу, либо его просто предпочтение в другом имени, чтобы казаться более интересным, чтобы казаться уникальным. Большинство людей выбирают просто имя, которое им кажется подходящим для них самих. А чи багато людей вірить в те, що зміна імені може вплинути на долю? Ну, смотря о чем мы говорим. Про отношение людей к данному человеку с другим именем мы можем точно говорить, но далеко не все считают, что изменение имени повлияет на качество жизни человека каким-то мистическим путем. Ну, то есть нет никаких доказательств того, что имя влияет на качество жизни именно через мистические принципы, какие-то через мистификацию. Чому батьки в нас в державі іноді обирають для дітей доволі екстраординарні імена, на вашу думку? Это я еще своих спрашивал. Дело в том, что делается это для того, чтобы как бы обозначить ребенка как уникального. Потому что, ну, уже надоело, да, там всех называть Петей, Колей. То есть такие распространенные имена: Андрей, Саша, Юра. Но я не знаю, чесно кажучи, де вони распространені. В мене малий, що в школу ходить, що донька в садочок, і там немає таких імен серед дітей. Вот сейчас уже нет, потому что то поколение, которое, скажем так, производит детей сейчас, столкнулись с отсутствием уникальных имен на протяжении взросления. То есть им хотелось быть какими-то уникальными. Тем более сейчас идет очень сильная популяризация западной культуры. А у них, как правило, таких имен, как есть у нас, ну, нету. И хочется называть как-то по-уникальному детей. Потому они как бы выбирают особые имена. Они считают, что это на самом деле влияет на качество жизни ребенка в перспективе. Он себя чувствует более уникальным. Ясно, добре, дякую вам. З нами на зв'язку був Спартак Субота, науковий керівник Інституту когнітивного моделювання та радник міністра охорони здоров'я. А ми з вами спілкуємося на те, чи задовільняє вас ваше ім'я, чи не хотіли б ви його бува змінити, і як ви обираєте ім'я дитині. Ви телефонуєте до нас у студію і пишете нам на Viber. На Viber, наприклад, нам пан Ілля пише: мене звуть Ілля, моїх синів Семен і Степан. Змінювати? Та певне ні. Чому ви запитуєте? Давайте заслухаємо людину, котра нас дотелефонувала. Вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Вітаю, Павло Львів. Дуже приємно, Павло. Якщо ви давали iPhone 12, то на ім'я iPhone 12 Pro. Колись було таке, чи на iPhone 7, колись давно міняли. Ну, власне, дякую вам за дзвінок. Я вас почув. Правда, не зовсім вловив суть, але поки ви набираєте 044-237-0353, я вам ще трошечки по статистиці. От я сказав, що в Україні з початку року змінили ім'я 8743 рази. Так от, дорогі друзі, імена частіше міняли жінки, ніж чоловіки. 5866 і 2839 відповідно. Тобто в два рази більше жінки міняють свої імена. Чи задовільняє вас ваше? Доброго вечора. Добрий вечір, Олександр. Мене задовільняє, а дитині обирали з дружиною. Ну так, щоб ніхто з родичів не образився, ні її, ні мої. Обирали таке, що не було ні у неї, ні у мене. Обрали Всеволод. Ну, нам подобається місцеве ім'я, і красиве, і не дуже часте таке. Так, а скорочено як? Сєвою будете кликати? Сєва. Сєва, ясно. Хай Сєва буде здоровий. Спасибі за дзвінок. От я зараз ще піднімаю дуже цікавинки на рахунок того, як же ж українці міняли свої імена, з яких на які цього року. Я думаю, що в наступному блоці я про це розкажу. Зараз ще хочеться долучити до ефіру ще людину. Доброго вечора. Доброго вечора. А як вас звати? Віталій, місто Київ. Віталій, ніколи не хотіли ім'я змінити? Я не хотів, але маю двох доньок, одну старшу, і назвав якраз точки зору, значить, Евеліна. Трошки такий, якби. Але мали клопіт, тому що не можна було похрестити. Тому змушені були дати друге ім'я.
не оніла, і в неї подвійне, і зараз маємо клопіт, тому що сказала тату, дякую, але я хочу його змінити. Тому що дуже важко з таким. Чекайте, Евелін, Евеліна Неоніла, так? Подвійне ім'я? Так, подвійне, це і записано так в паспорті. Евеліна Неоніла Віталіївна. Ну так, трошечки ви ускладнили дитині так, життя. Розумієте, так. Тому з другою поступили простіше, другу звати Віталіна, і всі щасливі. Ну а ви так, я бачу, трошечки себе любите. Сам Віталій, донька Віталіна. Ну, так вийшло, я говорю. Підросте, не скаже вам, що теж хоче змінити, як ви думаєте? Ні, зараз спілкувалися, задоволено. Окей, спасибі вам, дякую вам за дзвіночок. Ми продовжимо з вами спілкування після невеликої паузи. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. Так, ми спілкуємося зараз на радіо НВ про ваші імена. Чому ви їх міняєте? Дуже би хотів, щоб зателефонувала людина, котра, можливо, мала подібний досвід. Ми ж бачимо, що в Україні насправді кожного року тисячі людей змінюють свої імена. Телефонуйте 044-237-0353, пишіть на Viber 067-839-3878. Ну, власне, я розумію, що це ну так може і не відбудеться, що така людина набере, тому закликаю телефонувати усіх і сказати, чи хотіли б ви змінити своє ім'я і як ви обираєте ім'я своїй дитині. От пише чоловік, що першого сина хотів назвати Владимиром в честь Висоцького, але супруга дуже просила Сашей. От так, Саша. Тобто дружина переконала. Ви в ефірі, вітаю вас. Алло. Так, вітаю. Алло. Ну що ж, вітаю вас. Юрій ще Полтава. Дуже я приємно. В ефірі вже? Так, так, пане Юрій, ви в ефірі. Юрій Полтава, я в ефірі. Декілька років назад у мене особистий опит. Я питався в Польщу поїхати і поміняти прізвище на польське, в мене корні польські. І мені 3 роки... Туди-сюди справку, ту-ету-ету з половиною года, а тут об'єднання громад. Коротше, не поїхав я не в Польщу, не поміняв прізвище. Ну, ось така трагічна історія в ефірі радіо НВ. Сил вам та витримки і успіхів у досягненні поставленої мети. До речі, за державну реєстрацію, то повторної зміни імені, не пов'язаної з реєстрацією шлюбу, стягується держмито розміром 51 гривня. І називати причину зміни імені ніхто не вимагає. Тобто, в принципі, процес нескладний і не дуже дорогий. Українське законодавство не обмежує кількості змін імені чи прізвища, починаючи з 16 річного віку людина має право на власний розсуд змінювати своє прізвище або ім'я. Проте, за згодою батьків, це можна робити і в більш ранньому віці 14 років. Вітаємо вас в ефірі. Ви вже в ефірі. Алло. Добрий вечір, мене звати Андрій, Львів. Дуже приємно. Я знаю, що у нас на Західній Україні досить багато міняють прізвище, ім'я в разі депортації, коли за кордону повертаються їх. Це і в такому випадку, ну, не знаю, що це допомагає, але знаю, що така тенденція є. Зрозуміло, дякую. Це частково пояснює таку любов українців до зміни імені. Щоправда, у нас тут не дано, наскільки географічно це відбувається. Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора, ви в ефірі. Юра, Київ, так, приємно з вами розмовляти. В дитинстві страшно хотів мати інше ім'я, там хотів Олегом бути, не знаю чому. А чим так Юра вам, сказати. Чому Юра не підійшло вам так? Та не то, щоб не підійшло, ну знаєте, як дитина не зрозуміла, там якісь причини мала собі. Ну, не міняв, і слава Богу, що не міняв. А причина мені тому здається, що людина хоче якось вплинути на персоналізацію свого життя. Так як ми міняємо, наприклад, заставки там на телефоні, чехли і все решта. І те саме з іменем. Зрозуміло, думка має право на існування. Дякую вам. Українці цікаво міняли імена цього року. В Мін'юсті навели цікаві приклади. Джоя у нас стала цього року Беллою, Єлизавета стала Клементиною, Аурел став Олександром, Людмила стала Каєю. Ну і, власне, були взагалі такі цікаві випадки, як Драолдіс стала Ганною, Ганна, в свою чергу, стала Анабеллою, це не одна і та ж Анна, це різні люди, Марія стала Дерікою, і, мабуть, найцікавіший прецедент цього року – це
Люцифер став Джеком. Ми спілкувалися у нас в ефірі з науковим керівником Інституту когнітивного моделювання. Я запитував у нього, чим керуються іноді батьки, які дають діткам екстраординарні імена. Але ну, навіть я готовий миритися з Драоолдіс, але називати дитину Люцифер, мені здається, що це чітко програмувати дитину на непросте життя у майбутньому. У нас є ваші дзвінки, слухаю вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Володимир Київ. Якщо можна по-русски. Так, запросто. Скажіть, будь ласка, ви ніколи не хотіли змінити ім'я? Ні, я не хотів, але хочу підчеркнути так немножко з юмором, що така тенденція була завжди, якщо ми вспомнимо навіть фільм «Москва слезам не верит». Он же Юра, он же Гоша, он же Жора і так далі. Это уже было популярно еще тогда. Ні, ну дивіться, одна справа – це там видозміна імені, так, але ж зовсім інша – це міняти ім'я в паспорті, в принципі, так? Тобто я… Понятно. В мене, наприклад, був особистий такий прецедент, ну не мій, а в мене бабуся моя, царство і небесне, а її у церкві охрестили як Галина, принесли додому, і її бабуся сказала її батькам, що ніякої Галини в мене в хаті не буде. Тому моя бабуся все життя була Ліда, хоча в паспорті вона була Галина. Ну от для того, щоб такі случаї були узаконені, мабуть, поэтому міняють імена. Официально в паспорте за 51 гривну, но хотя я считаю так, что имя, ну, я не то, чтобы сильно религиозный, но имя несет все-таки информацию не только о том, как зовут человека, а еще и, ну, наверное, что-то толкает родителей, когда они называют ребенка, где-то какое-то, ну, скажем так, божья какая-то благодать, и они называют имя, которое потом человек с ним идет по жизни. Поэтому смена имени, она может как и навредить. Ну, а может быть, кому-то повезет и улучшит его состояние. Хотя, ну, я в это, честно говоря, не верю, но мне кажется, что все-таки, если родители назвали человека каким-то именем, это имя должно сохраниться до конца его дня, несмотря ни на что. Это не холод телефона, да, и это не машина, это все-таки имя, которое тебе дали родители при рождении. Поэтому... Дякую вам за дзвінок, дякую вам за таку позицію. І, в принципі, я думаю, що на цьому ми можемо наше з вами спілкування на тему імен частково підсумувати і закінчувати. Тим більше, що час, відведений для мого перебування у ефірі, так само вичерпується. Я страшенно був радий з вами сьогодні почутися, поспілкуватися. Завтра зранку ви знаєте, де ви маєте бути. Я маю на увазі тих киян, котрі хочуть завтра зранку поспілкуватися на предмет рішень Конституційного суду. Всім вам, незалежно від того, яке у вас ім'я і чи ви його міняли чи ні, я зичу міцного здоров'я. До зустрічі у ефірі Радіо НВ в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою рівно за тиждень о 17:00 наступного четверга. До побачення. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ.